Була така собі, якщо пригадуєте, Євгенія Більченко, радше Дебільченко. О, пам'ятаєш, назву Єбалецька, тепер Єбільченкою. Єбільченко. Ну, але там Єбалецький був прізвище, в нього є Євген Балецький, тобто там скорочено з імені ми робили, пам'ятаєш? А тут Євгенія Більченко, точно, я, вибачте, не доходить, я як до жирафи. Так ось, але справа в тому, що такі як Толочко, вони систематично, тобто вони знають, на що вони працюють, вони систематично в цих всіх цих кулуарних колах працюють на просування російських тез. Так ось, з Більченко була зовсім інша історія. Я нагадаю, вона була колишньою педагогиною Київського університету імені Драгоманова, як вона сама себе називає, філософ, письменник, культуролог, вчена, доктор, активістка, комсомолка і взагалі прекрасна людина. Справа в тому, що Більченко на перших порах підтримувала Майдан, вона була на Майдані, вона щиро вірила в Революцію Гідності, і навіть її називали поетесою Майдану, тому що вона в криваві дні розстрілів написала вірш, який потім дуже циркулював широко. «Я мальчик, я сплю, свірнувшись в гробу калачиком». Ну, це був вірш, присвячений розстрілам на Майдані. От, читала вірші убитих колег-поетів, але потім Євгенії Більченко, шарики за роліки, якісь метаморфози з нею відбулися. Відбулись вони після поїздочок неодноразово в Москву і в Пітер. І тут вона вже міняє риторику і починає каятись, просити прощення в Донбасі і в Одесі. Виявляється, що всіх обманули, там фашистиня, нацисти, радикали на Майдані. Ну, оці всі тези пропаганди російської красиво вона з дискредитації Майдану просуває і дискредитує події, то війну на Донбасі. Раніше вона туди їздила, підтримувала наших військовослужбовців. Тепер вона каже, що це братовбивча війна, громадянська війна. Виявляється, що в Росії не все так плохо, що там немає ніякої українофобії. Все, що тут говориться про Росію, це брехня. Коротше, очі їй відкрилися. Ну, мабуть, чакра якась закрилась. Воно, знаєш, як працює. Знаєш, або одне, або друге. От. І По-моєму, тут випадок Ківа, тільки довідка не взялася. До речі, я теж вважаю, що в випадку Більченко потрібно карточку 7Б з собою носити, знаєш. Але, зрештою, я просто пропоную послухати, які тези Більченко тиражувала на каналах російської пропаганди, зокрема на каналах терористичних ДНР-ЛНР. Дивимося. В першу чергу, необхідно розуміти, що це війна братська. Тобто, це війна людей одної цивілізації. Отчизна лежит, как Припять. От ветра ржавеют скулы, туманом стянуло поры. Шахтер сострелил Гуцула. Почему изменилась позиция? Потому что, в отличие от диванных патриотов, стояли с другой стороны, я видела то, что происходит на месте. То эти люди не защищают Родину, а уничтожают часть своей страны, которая думает иначе. То есть осуществляют геноцид. А я хочу сказати, а як там справи у Підрахує? Я тільки що побачив, вона ж стоїть на сцені, і там такий банерок за підтримки Сергія Ківалова. Там же ж недавно відео дуже класне було, одеські журналісти публікували, як він собі на крутій машині виїздить в країну, повертається назад. А от бачиш, як воно все взаємопов'язано. Мальчик та сплив, знаєш, і в цій історії, знаєш. До речі, цікава штука, можна буде дослідити десь в наступних програмах. Слухай, п'ять проїзків врагу, у мене знову інтернету нема. Так ось, Більченко, виявляється, прозріла, що на Майдані був геноцид, американські печеньки роздавали, напевно, вона їх десь їла. Я, чесно, щиро хочу їх попробувати, бо всі, хто їх їсть, вони прозрівають чомусь. Там під столом Камала передала, каже, ага, Джон. Ага. Каже... Від діда Джона? Угу. Хорошо. Він морозиво, до речі, любить, мабуть, ящик морозива ще нам десь передали наші американські господарі. Справа в тому, що Більченко стала такою, тобто резонансна історія за участі Більченко розгорілася торік, в січні, коли вона виступила проти закону про держмову, про те, що сфера обслуговування в Україні має бути українською. Неочікувано. Неожиданно і рядом, знаєш. Так. І вона виступила проти і назвала закон, увага, черговим опухлим лімфовузлом в тілі онкохворої американської колонії. Ну, нічого не скажеш. Дуже, дуже поетично, дуже красномовно. Зразу видно поетеса. Так ось.
Більченко почала відверто значить, ганити закон, який захищає державну мову і права україномовних в цій державі, Україні. А коли їй почало прилітати від викладачів, від студентів університету, вона знову ж таки почала плакати, як її тут ущемляють, і вокруг неї нацисти. І взагалі, я українка, але я маю право на іншу думку. Фу, какая противная ведуща, написав нам Іван Ів. Матюкати ще не можна, так? Іван Ів, видалили десь повідомлення. Друзі, не видаляйте, я ж люблю, я ж збираю колекцію. Тож, друзі мої приходять тут в коментарі, друзі, я маю на увазі в лапках. Люблю поспілкуватися з такими кадрами цікавими, треба ж... Напиши, Іван Ів, напишіть мені щось теж, мені обідно. Что ви ж не понимаете мови, то я вам на вашем языке скажу. Напишите мне что-то. Іван, і вам Євгенія Дебільченка і Ілля Кива подали прекрасний приклад. Чемодан на вокзал Росія. Поки що ще Сука, бачите... Вона десь сидить якийсь в Калугі, я знаю. Поки що не хаймарсами. А, то хаймарси скоро туди теж дістануть. Поки що, бачите, можна добратися якось так. Полем-полем лісом буде трохи довго, але принаймні не на системі залпового вогню. Так ось, слухаємо, Євгенія Більченко звернулася до президента Зеленського, бо почали цькування на неї. І як вона себе позиціонувала, слухаємо далі. Руководство моєго університету намеренно мене уволить і угрожає мені увольненням на основі моїх політичних взглядів. Вопреки статье 34 и 161 Конституции Украины, я украинка, я двуязычная, в одинаковой мере русскоязычная, та украиномовна. Я гражданка Украины, которая ощущает себя русской и имеет русскую идентичность. Іван, і ви ото мені написали якусь неприємну річ і почали сипатись запчастини вже, невидимки з голови. То щось, то точно якісь ці православні анархісти, сталіністи прокляття шлють. Розблокуйте, най мені щось теж напише, мені обідно, мені ніхто нічого не пише. Друзі, і так ось, закінчуючи тему Більченко, справа в тому, що... А в Росії ж то до своїх маріонеток ставиться як до відпрацьованого матеріалу. І ну, навіть якщо вона була просто корисною ідіоткою і не за гроші це робила, цілком можу повірити. Але Більченко тут стала нікому не потрібна, тому що з Драгоманова її поперли. Репутація заплямована і просто стерта в ніщо. І Більченко тут така, ой, я нікому не потрібна. ОПЗЖ мене не беруть журналісткою, какая біда. А на Росії я не треба. І взагалі доводиться чуть там, не знаю, не фрілансу, то в якійсь Росія один писати статті. Вона, але все-таки знайшовся хтось, хто її підібрав. Її підібрав такий самий поет-ватник Аркадій Вісілов. І Аркадій Вісілов з нею одружився. Більченко ще така тішилася, от, до речі, вона тут з українським паспортом ще, але тішилася, що вона здала на 5. Я здала на 5 всі екзамени, які нужні для гражданства Російської Федерації. Я не знаю, чи вона вже отримала паспорт з двоголовою куркою, чи ні. А в руці тримала? Ну, то вона мала український, то його був російський. Ну, коротше, суть тому. Мене цікавить просто історія з тим, що в нас тут так почали взялися за тих, хто там має подвійні громадянства. Дуже цікаво, та чи доберуться до таких кадрів, як Більченко, щоб нарешті вона там вже осіла зі всіма толочками, кивами і поторочами і не вилазила сюди. Ну, зрештою, вона, як ви бачите, вділася в кольори російського аквафрешу, почала підтримувати спецоперацію. В неї, знаєш, якась реальна біполярочка. То вона, я українка, послухайте мене, брати, ну я за русский мир, спецоперація, не стріляйте друг в друга, я знаю, що я вам кажу. Слухаємо, її звернення до ЗСУ. Шановні українські бійці, я не ворог. Я громадянка України і я вам сестра. Замість незалежності ми легли під західного сусіда. Замість добробуту отримали шалені податки і такі ж шалені тарифи. Замість того, щоб жити, вас 8 років поспіль посилають убивати нас. Не таких українців. Ви не воюєте за Україну. Ви воюєте за проєкт «Україна», який розробили Ахметов, Пінчук, Порошенко, Зеленський, Коломойський. Пластичну операцію.
Кажи, таке не можна. Не, це що ти. Так ось, як виявилося, в нас тут геноцид, і це якась подруга точно, це Юра Бардаш тільки з наукових кіл. Знаєш, що в нас тут 8 років безпреділ. А в Жені Дібільченка 8 років геноцид, завищені тарифи і взагалі журба. Як от воно?